Проект називається «Комус». Розшифровується назва як «Урбаністичні стратегії в історичних містах, скеровані громадою». То є дуже важливий проект для історичних міст, для середніх і малих історичних міст, які економічно занепалі і багаті на історичну спадщину, і ця спадщина перебуває в незадовільному стані. Луцьк вийшов переможцем цього конкурсу серед 10 міст. Ми вхопилися за цей проект і доклали максимум зусиль для того, щоб перемогти в цьому проєкті. Ми з допомогою спеціалістів з Євросоюзу зможемо реалізувати якісь свої задуми. Ну і, звичайно, з допомогою європейських коштів. Ще цей проєкт важливий тому, що він ставить мету поєднати в цьому прагненні відродити старе місто, оживити старе місто, поєднати зусилля міської влади, зусилля фахівців і зусилля громади. Цей проєкт є підготовчий. Є проєкт підготовчий, він не передбачає великих коштів. Там, якщо розібратися, то десь на кожне із 6 міст різних країн, після радянських країн, в тому числі на Лусь, десь припаде до 100 тисяч євро. Ми маємо перше створити цю робочу групу, ми маємо консолідувати громадське суспільство Луцька, ми маємо виробити спільні позиції, в якому напрямку ми будемо працювати, з якими будемо об'єктами працювати. І ми маємо розробити проєктну документацію, проєкти. Коли це все буде зроблено, тоді вже з допомогою представників Ради Європи, Євросоюзу, ми будемо шукати інвесторів на реалізацію цих проєктів. Ну, цей проєкт розрахований на те, щоб 3 роки працювати. Звичайно, мені здається, що можна було б це зробити швидше, тому що громада досить освічена в нас і багато фахівців певних є. Ви подивіться, театральна площа зовсім недалеко від старого міста, правда, якихось там 800 метрів. От. А театральна площа, і візьмемо центр старого міста, зовсім протилежний. Ми зобов'язані вдихнути нове життя в старе місто. Я знаю, що це можливо, я знаю, як це зробити, і докладу всіх зусиль до того, щоб нам вдалося це зробити.